Стала весна, чорну землю сонно розводила, уквічала її рястом, барвінком укрила. А на полі жає воронок, соловейко в гаї, землю убрано весною, вранці зустрічають. Думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинну сиротами, а я тут загину. Тече вода з-під Явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, Явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.